Русня благополучно позбавилася танкового полку, штурмуючи одне із українських міст. Чи стане це другим вугледаром для окупантів? Будемо просто зараз у цьому розбиратися. Ви на Фабриці новин, мене звати Юрій Бібік. Отже, рашисти не полишають спроб оточити Авдіївку на Донеччині. Однак окупанти досягли лише незначного прогресу ціною, увага, великих втрат у бронетехніці. Про таке йдеться в огляді Міністерства оборони Великої Британії. Так от, за даними аналітиків, російський 10-й танковий полк швидше за все втратив більшу частину своїх танків, намагаючись оточити Авдіївку з півдня. Полк входить до складу 3-го армійського корпусу. Це перше велике нове формування, яке Росія створила для підтримки вторгнення в Україну із серпня 22-го року. Окрім цього, численні звіти із відкритих джерел свідчать про те, що 3-й армійський корпус особливо страждає від проблем із поганою дисципліною та поганим моральним духом. За даними британської розвідки, незважаючи на навчання у Білорусі, формування, як і раніше, демонструє обмежену боєздатність. Давайте процитуємо. Втрати 10-го танкового полку, швидше за все, здебільшого були пов'язані із тактично помилковими лобовими атаками і були аналогічні втратам в інших нещодавніх невдалих атаках російської бронетехніки, наприклад, у районі міста Вугледар. Кінець цитати. Тим часом Інститут вивчення війни пише, що Кремль залучив до штурму Авдіївки досвідчених вагнерівців. Аналітики пишуть, що військове керівництво Росії, ймовірно, вирішило розгорнути групи найманців у районі Авдіївки останніми тижнями, аби підтримати виснажені і менш якісні сили так званої ДНР. Про це, зокрема, свідчать дані української розвідки і некролог у забороненій мережі ВК, де повідомляється про смерть вагнерівця Євгена Малготіна в Авдіївці. Далі процитуємо. Схоже, Малготін був досвідченим бійцем і, ймовірно, представляє бійця вищого калібру, який входить до складу сил спеціальних операцій групи Вагнера. Незважаючи на те, що Вагнер залучив до операції поблизу Бахмута більшу частину засуджених, ймовірно, у різних місцях України є контингент висококваліфікованих представників. Якщо такі бойовики Вагнера воювали поблизу Авдіївки, їхня участь може допомогти пояснити обмежені тактичні успіхи у цьому районі за останній тиждень. Кінець цитати. Але я вам скажу таке. Під Вугледаром теж воювала еліта 155-та бригада морської піхоти російської армії. І так воювала, так вона вже там воювала, що за 3 тижні була повністю вщент розгромлена. А ще втрачала від 150 до 300 окупантів на день, друзі, на день. І позбулася щонайменше 130 танків і бронетранспортерів у цій битві. Ну, по правді кажучи, тут командири винні, а саме командувач східного угруповання військ окупантів генерал Рустам Мурадов. Його, до слова, хочуть усунути за невміле керівництво. Про це виданню «Важної історії» розповів співрозмовник, який близький до генерального штабу. Значить, наступне. Джерело каже, що вирішальним приводом для усунення може стати невдалий наступ під Вугледаром на Донеччині із величезними втратами людей і техніки. Однак цей провал не перший у кар'єрі Мурадова. Наприкінці 22-го року до Міноборони звернулися рашисти 155-ї окремої гвардійської бригади Тихоокеанського флоту. Значить, вони заявили про бездарне керівництво і величезні втрати в боях під Павлівкою. За словами джерел, під Вугледаром трапилося те саме, що, власне, було і під Павлікою. Людей поклали на рівному місці. Чому? Бо операція, яку планував Мурадов, була спланована погано, якщо не сказати взагалі жахливо. Ані докладної розвідки, ані належної артпідготовки. Як результат – цілковитий провал. Але все ж, друзі, недооцінювати ворога ми не можемо, бо рашисти, попри все, продовжують спроби захопити наші міста і вбити наших людей, а наші герої роблять просто неможливе. ЗСУ – це боги. Друзі, ви на Фабриці новин, підпишіться, будь ласка, не забудьте про лайк і про коментар. Нам важливо знати, що ви думаєте з приводу цієї історії. Побачимось.